Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Спочатку коротко про головне. Хто винен у неприйнятті бюджету області на 2013 рік? Вдруге за тиждень через відсутність кворуму не відбулось засідання сесії обласної ради. Через відлигу мокрий сніг і бурульки падають з покрівель, що є загрозою для перехожих. Вже є перші жертви. Жителя обласного центру госпіталізовано з травмою голови. На період новорічно-різдвяних свят «Укрзалізниця» вела додаткові поїзди на усі напрямки. Останнє засідання Кабміну у старому році та перше у новому складі. Саме час підбити підсумки року, що минає, та скласти план дій на найближче майбутнє. Прем'єр Микола Азаров поміж успіхів 2012-го згадав Єврочемпіонат з футболу, інфраструктурні перетворення, участь українських спортсменів в Олімпіаді в Лондоні та перемогу українки Гани Ушеніної у світовому чемпіонаті з шахів. Про що ще говорили на передноворічному засіданні уряду, знають наші журналісти. Востаннє в 2012-му та вперше в новому складі зібрався Кабінет міністрів. 2012-й був багатим для України на спортивні досягнення. Чемпіонат Європи з футболу, успіхи наших спортсменів на Олімпіаді в Лондоні, команда паралімпійців, що посіла четверте місце серед найсильніших країн світу. Перша українка, яка стала чемпіонкою світу з шахів. Та це не всі успіхи України, наголосив Микола Азаров. У 2012-му нарешті збільшилась народжуваність і припинилося скорочення населення нашої країни, наголосив прем'єр. В політиці теж значні зрушення. В парламенті з'явилися нові політичні сили, а в уряді – нові обличчя. Новоспечені міністри за дорученням Миколи Азарова мають швидко зорієнтуватися у своїй галузі та знайти практичні рішення для її розвитку. Наша команда навілась майже наполовину помолодшого. В складі уряду 10 міністрів, які вперше очолюють центральні органи виконавчої влади. Водночас кожен з них має особисте засягнення і авторитет. Отже, я переконаний, що їх свіжий погляд і сучасні знання – а також практичні навички, отримані в реальній роботі, у поєднанні з досвідом і технологічністю працівників міністерства відомств дозволять нам вирішувати найскладніші завдання. Серед першочергових завдань на рік наступний – відновити стійке економічне зростання і перейти до нової економічної моделі. Для цього, каже прем'єр, потрібно створювати робочі місця та підвищувати зарплату. Необхідно також добитися перелому зовнішньоторговельного балансу, зокрема, просувати українські товари на світові ринки та захищати національні інтереси. Ще один пункт національного плану дій на 2013-й – кредитувати та залучати інвестиції. Раз і назавжди повинно стати правилом, що інвестор має швидко отримати в Україні абсолютно всі необхідні для нього умови ведення бізнесу, а також добросовісне сприяння з боку влади. Якщо створюються робочі місця, люди отримують зарплату, з усім іншим вирішимо, коли інвестиційні проекти вийдуть на сталу прибуткову роботу. Микола Азаров окреслив завдання на наступний рік та привітав усіх із святами. У Міністерстві культури, яке поки що залишається без очільника, прозвітували про заплановані святкування. Кажуть, у новорічних програмах, вечорницях, вертепах, виставках та інших заходах задіяно близько 42 тисяч закладів по всій Україні. Очікують, що такі святкування відвідують 15 мільйонів громадян. Бюджет таких гулянь теж немалий. Заходи, які проводить безпосередньо Міністерство культури, це і в Києві, і в інших закладах, які поза межами Києва, підпорядкування Мінкультури, то понад 3 мільйона гривень Міністерство культури з центрального бюджету виділено. Плюс з обласних бюджетів, те кошти, які виділяються з обласних управлінь культури, це понад 30 мільйонів гривень. Святкувати традиційно планують аж до самого Водохреща. Сьогодні в обласній раді відбулися громадські слухання, на яких обговорили проект бюджету області на 2013 рік. Учасники слухання проаналізували програму соціально-економічного розвитку Тернопільщини. Подробиці у сюжеті.
Бюджет Тернопільської області на 2013 рік складе майже 300 мільйонів гривень. Домінуючу роль у структурі доходів будуть займати і надалі офіційні державні транспорти, і вони надалі будуть зростати. Так, у порівнянні з 2012 роком доходи і видатки місцевих бюджетів відповідно області будуть збільшені на 624 мільйони гривень або на 15,3%. Дотація вирівнювання збільшиться на 190 мільйонів гривень, субвенції з державного бюджету на 363,3 мільйона гривень. Тобто держава як допомагала, так і допомагає Тернопільській області. Показники місцевих бюджетів по області зростуть на 623,5 мільйони гривень. Перший кошик зростає на 38, другий – на 32 мільйони гривень. По області на освіту ріст 104,4 мільйона гривень, охорону здоров'я – 60 мільйонів гривень, соціальний захист – 40 мільйонів гривень, культуру і мистецтво – 14,4 мільйона гривень, фізичну культуру і спорт – 1,9 мільйона гривень. У 2013 році заплановане зростання видатків соціального спрямування. Структура фінансового документа суттєво не змінилася. Ми маємо у 2013 році соціально орієнтований обласний бюджет, який дозволить нам підтримати різні соціально вразливі категорії населення Тернопільської області, який дозволить нам збільшити суттєво видатки на соціальні заклади, які забезпечать заробітною платою наші бюджетні установи, власне, на це він і буде спрямований. Депутати обласної ради на сьогоднішньому засіданні не змогли прийняти бюджет Тернопільщини. Не було кворуму. На засіданні не з'явилися депутати від фракції ВО «Свобода». Відеоматеріал про це поки що готується до ефіру, і ми покажемо його згодом. Начальник Головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації Богдана Олексишин підбила підсумки року у соціальній сфері. Посадовець зазначила, що 2012 рік був щедрим на підвищення виплат одиноким матерям та дітям-сиротам. Прожитковий мінімум цього року підвищували 5 разів. Протягом року у населених пунктах працювали соціальні мобільні офіси, здійснювали прийоми спеціалісти та надавали населенню консультації з різних питань. Якщо порівняти 11 рік 12-й, то 12-й профінансований був на 154 мільйони більше, ніж 11-й рік, оскільки протягом 11-го року 4 рази зростали всі види державних соціальних допомог, протягом 12-го року 5 разів. Дуже зростали допомоги при народженні першої, другої, третьої дитини, по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Особливим є таке в 12-му році, що люди, які доглядали за інвалідами другої групи з психічного захворювання, з 10% прожиткового мінімуму для працездатних осіб отримали 100%. Тобто на даний момент це складає 1134 гривні. Це суттєво, їм зараховується страховий стаж. Смертельна загроза висить над головами тернополян. Через відлигу мокрий сніг і бурульки падають з покрівель. Вже є перші жертви. Чоловік потрапив до лікарні із черепно-мозковою травмою. Хто відповість за втрачене здоров'я, намагалися з'ясувати наші журналісти. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного та шийно-грудного відділу спинного мозку. Такі наслідки падіння бурульки для 46-річного тернополянина. За інформацією обласного управління МНС, вчора чоловіка шпиталізували до обласної лікарні. Наша знімальна група вирішила з'ясувати, хто ж відповідальний за життя і здоров'я перехожих. Дорогою на зйомку об'єктив камери зафіксував шокуючі кадри. Сніг з покрівлі падає на дитячий візочок. Відповідальні за боротьбу з бурульками – працівники житлово-комунального господарства. Про приватні будинки, заклади громадського харчування та магазини повинні подбати власники. Відповідає той, хто має на балансі підприємство, з якого впала будинок, чи підприємство, чи якусь установу, з якого впала бурулька, і де не було відповідних позначок. Тому, оскільки, якщо бурульку не є можливо збити, ставиться огороджувальна стрічка, огороджувальні знаки і написи, що обережно бурульки.
Якщо підприємство не виконує обов'язки, його можуть позбавити права обслуговувати територію. Такі випадки траплялися. Раніше житловий фонд міста обслуговувало 17 підприємств, нині 12. Відтак, щоб вплинути на комунальників, залишається скаржитись у керівні органи. У разі нещасного випадку – подавати до суду на власника будинку або підприємство, що його обслуговує. Щоправда, у ЖЕКах не передбачено коштів для компенсації. Ми таких коштів не передбачаємо, оскільки ми зобов'язані вести діяльність так, щоб ніяких таких ексцесів не було. В квартирній платі, які платять мешканці на утримання будівлі, так само не передбачені кошти на штрафні санкції і позови. А поки сніг і бурульки величезними брилами падають із покрівель будинків, перехожі з острахом ходять вузькими вулицями. Альтернатива йти по проїжджій частині приваблює небагатьох. Мені з моєю інвалідністю страшно. І зараз от йшов, там от по тій вулиці, забув, як вона називається, ну Чорновола тепер, напевно. Такий з метр снігу висить за дахом, якраз над самим тротуаром. Я тепер стараюся йти подалі від даху. Подалі. Бо всяке може статися. А це проблема, відколи я пам'ятаю, це постійна проблема. От зараз навіть от дивимося от на будинок ззаду. Якби такий кавалок льоду впав на голову, це зразу смерть. Звісно, що боюся, тому що комунальна служба цього року зовсім не працює. І ви бачите самі, що не причищають тротуари і бурульки, і ну страшно. І немає ніяких огороджувальних позначок, тобто це небезпека. Звичайно, що страшно, але я вже в такому віці, що я далеко не ходжу. Тільки з хати через дорогу внучка нянчити. А взагалі то страшно, звичайно, тому що бурулька може наробити багато шкоди. Де шукати допомоги в разі нещасного випадку і чи можливо відсудити компенсацію за завдану шкоду, відповідь на ці запитання почуєте у програмі «Вісті ТТБ» завтра. Різдвяні канікули – час подорожей. Одні поспішають на зустріч Нового року до родини, інші вирушають у романтичні місцини. Про додаткові поїзди, пільги, акції – Валентина Павлишин. Перед святами кількість тих, хто подорожує залізницею, збільшується. Традиційно тернополяни замовляють квитки у касах попереднього продажу за 45 діб. А чи можна придбати квиток сьогодні? На Крим. А як думаєте, є квитки? Я думаю, що є. Але мало, але є. Але має бути. Я дивився в інтернеті просто. Десь там ще 8 квитків лишилось, по-моєму. Думаю, що вже нема. Ну, якщо десь так, там, де багато народу відпочиває, думаю, вже нема. Вже всі... А де багато народу відпочиває? Кувалі більшість, так. Тим, хто ще не встиг купити квиток, не варто засмучуватися. Врахувавши попит, «Укрзалізниця» ввела додаткові поїзди на усі напрямки. На Ужгород три додаткових поїзда. 225-й Харків-Ужгород, 207-й Київ-Ужгород, 557-й Одеса-Ужгород. До Києва було дано три додаткових поїзда. 208-й Ужгород-Київ відправляється 22:40 і в 6:41 в Києві. 554-й Тернопіль-Київ. 14:43 відправляється і 21:25 буде в Києві. 220-й Івано-Франківськ-Київ. В час 18 відправляється і в 10:07 в Києві. Був даний також один поїзд додатковий до Харкова. Називається поїзд «Ужгород-Харків», номер 226-й. З Тернополя відправляється 21:00, 15:05 буде в Харкові. Також був даний поїзд один до Сімферополя, номер 510, додатковий поїзд, номер 510, Львів-Сімферополь. 18:43 відправляється, 17:30 в Сімферополі. І ще до Одеси один додатковий поїзд, номер 558, Ужгород-Одеса. 21:23 відправляється, 7:59 буде в Одесі. Тим, хто користується пільговим проїздом, треба мати при собі оригінали проїзних документів. Якщо подорожуєте з дитиною – свідоцтво про народження. Правила проїзду для інвалідів, які користуються талонами, цього року змінилися. Інваліди і учасники війни, які їдуть по талонах, колись користувалися безкоштовним проїздом, коли було надано в касу талон цього року і минулого року, або цього року талон і наступного року. Тепер цього є зміни, діють талони тільки цього року і минулого року. Два талони використати цьогорічного і наступнорічного не можна. Інформація про те, що з 1 січня 2013 року придбати квиток на поїзд можна буде лише маючи паспорт, не підтверджена офіційно. Та залізничники радять завжди мати при собі цей документ. Новорічні свята – час подарунків. На залізниці також є акції. Зараз продовжена акція для дітей-інвалідів, дітей загиблих шахтарів,
Продовжена акція на 2013 рік. Їм надається безкоштовний проїзд в загальних вагонах і в плацкартних вагонах. Також продовжена акція для інвалідів і учасників війни, які їдуть люди, які їдуть по талонах. Вони також їдуть безкоштовно і їм надається безкоштовно, при тому, коли вони купляють проїзний документ по талонах, їм надається безкоштовно постіль і безкоштовно чай в поїзді. У передсвяткових клопотах не забувайте правила безпеки на залізниці. Заходьте у вагони і виходьте з них тільки після повної зупинки поїзда. Сюжет про сесію обласної ради вже готовий. Отож, депутати обласної ради на сьогоднішньому засіданні не змогли прийняти бюджет Тернопільщини. Не було кворуму. На засідання не з'явилися депутати від фракції ВО «Свобода». Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян наголосив, для вірного прийняття рішень необхідна спільна робота. Без політичної сили «Свобода» ми не зможемо прийняти бюджету. І я на те налаштований, щоб ми домовлялися, як завжди, це було протягом двох минулих років, по принципових позиціях, по принципових питаннях. Неприйняття бюджетного процесу, бюджет на 2013 рік ставить під зрив фінансування багатьох державних соціальних програм і саме в Тернопільській області. Мені не зрозуміло, чому ми робимо заручниками, до прикладу, 1500 інвалідів першої, другої групи, які проживають в Тернопільській області, яким виплати мають зрости у 10 разів. Чому ми робимо заручниками наших хворих, оскільки іншого механізму фінансування, як через обласний бюджет екстреної медичної допомоги, у нас на сьогодні просто не існує. Представники політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виправдовуються, що не прийшли через те, що були на таких же важливих, як сесія, громадських слуханнях. Зважаючи на те, що ми розуміємо необхідність прийняття бюджету 2013 року, а також інших бюджетних питань, ми готові взяти участь у роботі сесії і продовжити далі конструктивну роботу у сесійній залі після завершення бюджетних слухань, після вирішення найважливіших життєво кричущих і болючих питань для життєдіяльності області. Депутат обласної ради Павло Федик запевняє, що можна було знайти вихід – громадські слухання перенести до сесійної зали. І заодно, коли будуть присутні більшість депутатів, провести засідання сесії. У нас була особиста домовленість, коли ми тут збирали президію, про те, що керівники фракцій підуть, і Сергій Олександрович Тарашевський пішов на громадське слухання, висловлював і запрошував тих самих представників. Запрошував їх в зал, де можна було нам зустрітися більшій кількості депутатів в більш зручніших умовах. Є інакша річ. Якщо людина не хоче робити, вона знаходить причину. Якщо вона хоче працювати, вона знаходить можливість. Марія Чашка зауважує, що чиновники мають йти до громади, а не навпаки. Те, щоб ви запрошували, чи хтось інший, який запрошував туди перенести бюджетні слухання, то мені виглядає, що не люди мають йти до депутатів чи до голови обласної державної адміністрації, а депутати і представники адміністрації, як ті, кому делегували люди вирішувати ці питання, як слуги народу, мають йти до громади. Якщо в обласній раді не можуть дійти компромісу, зробив висновок депутат обласної ради Степан Барна, треба обирати нових. Йдемо достроково перевибори і крапка. А ви сідаємо і домовляємося. Але це має бути публічно, на бюджетних слуханнях, на громадських слуханнях з депутатами зі всіх сторін. Після того, як депутати залишили сесійну залу, голова облдержадміністрації Валентин Хоптян та працівники медичної сфери обговорили ситуацію, яка склалася. Вступив закон про екстрену медичну допомогу, медицину катастроф, який завізував президент України. І відповідно він вступив в дію з 1 січня, якраз 2013 року. На теренах області нам потрібно через рішення сесії обласної ради створити такий центр, зареєструвати його юридично. Це перше питання. І друге питання – це фінансування. Що перше питання, що друге питання – це сесійне питання. І тому до нового року, звичайно, що бажано прийняти такі рішення про створення центру, відповідно, фінансування. Тому що з нового року служба швидкої медичної допомоги має функціонувати. Якщо говорити в цілому про той бюджет, проект бюджету, який ми сьогодні обласна державна адміністрація запропонувала на розгляд сесії обласної ради,
Він в цілому краще, ніж позаминулому, і краще, ніж в минулому році. І збільшення по бюджету йде майже на 700 мільйонів. Це досить потужно. Якщо в цілому десь вам приходилось чути, що, можливо, не зовсім такий бюджет, як би хотілося сьогодні в масштабах держави, то я якраз повернувся з Ради регіонів, яка позавчора відбулася, і скажу вам ще словами президента Віктора Федоровича, що він теж бачить багато проблемних питань сьогодні в бюджеті, і тому ж буде працювати бюджетна комісія, знову ж, яка, де будуть розглянути питання в лютому місяці, і вони будуть винесені зміни і доповнення до державного бюджету на наступному році по підсумках, скажімо, першого кварталу. Що для нас сьогодні неприйняття бюджету для нашої області? Неприйняття бюджету – це значить, що завтра ми будемо працювати в режимі 12% від того, що ми мали в нинішньому році. Це значить, що якщо в бюджеті передбачено 17% з половиною більше надходжень для освітян нашого краю, значить вони вже їх не будуть з першого дня недоодержати. На сьогодні у мене вся інформація. Дякую за увагу і побачимось завтра.